Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми продовжуємо міркувати про історію ізраїльського народу, яка є дуже повчальною для нас в теперішній час. Бунт Карея, Дафана та Аверона проти Мойсея закінчився дуже трагічно. Вони буквально провалились під землю, зазнали сильної поразки в народі. І від неї загинуло 14 700 ізраїльтян. Написано в книгі Числа, 17 розділ, 11-13 вірш. І сказав Мойсей до Аарона: «Візьми кадильницю, поклади на неї вогню від жертовника, і поклади кадила, та й понеси швидко до громади, та й очисти її, бо зійшов гнів від Господнього лиця». І розпочалася поразка, і взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів, аж ось розпочалася поразка народу. І він поклав кадила і очистив народ. І став він поміж мертвими та поміж живими. І затрималась та поразка. Заступницька молитва священників зупиняє поразку в народі. Нам дуже важливо правильно відноситись до людей, яких на служіння обрав Бог, та поважати тих, хто може заступитись за нас перед Богом, коли ми помиляємось. Ісус сказав учням, Івана, 20 розділ, 22-23 вірш. Сказавши це, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм. І кому затримаєте, тому затримаються». І зараз, як учні Ісуса Христа, ми маємо владу заступатись за народ в молитві. Нам дуже важливо, як учням, непреривно молитись за нашу країну. І тоді ми побачимо перемогу та зупинимо будь-яку поразку. Амінь.